Кенен, Кіро, Фідіпсе, Опапус, Ена, Гангілі. Селіга, Кіро, Егіне, Тагангілі, Поліме, Гало. Стинка, Рекля, і Поля. Меке, Таспра, Тамаля. О, Геро, Папуски, Мате, Мимилята, Мимилята. Мурмуризи сыгана. Местон ипно кегеля. Мемелята кекс ксипнизи, я ты тонеру созвиси. Я о папус тон лаханоки поту, трава, трава, то гангили. Зен гори на то в гале. Халисы тын, я-я. Эда, я-я. Эля! И я ямас и кали. Эти коты с сын Авли. Коты с котопуля. Кины с кинопуля. Астри папья, мэр папья. Гайзарук метоса я. Галопулис. Кеми гало. Тускамену. Кеми гало. Эти гниза. Акасикаки, Ателаза, Масхараки, Кето, Прото, Петино, Месо, Соло, Токорьо. И я, Аптон, Папу, Опапус, Апто, Гангили, Траву, Траву. Ты подразумеваешь. Халесы и я, Тин, Энганула, Тин. Энганула! Эла! І я гоні лексі магікі, політиму петрарді, ена столізі ти з психіз, китис зоїсто харді, ту косму іліос кетов кос, пути скарзіс фотізі, ена філіти си з психі, магапі плині рілі. І енгоні аптин я-я, і я-я аптон папу, о папус апто гангілі, травун, травун! І поти загинете. Але це енгоні, то скілакі. Ела, скілакі! Ехом я скіліця, ома ти болі, ти мене лякі, і не малярі. Гав, гав, гавлізі, месе з ти на хліб. Я тут склепте з колісу, щоб місти з тих ніг. Гав, гав, гав. Тоскі лакі аптин дудінганула, і енганула аптин я-я, і я-я аптон папу, о папу сапто гангілі. Травун, травун! Ти поти загінете. Зітак тоскі лакі то гатакі. Ела, гатакі. Хлопці, я аптон папу, о папу, апто гангілі, траву, траву. Три поти закинете. Зіта, кто гатаки, кто пандики. Эла, пандики. Не слышно. Дженедо, сесі, фаї, то каймено. Пі-пі-пі.
Колорадский жук. Say.